На календарі 18 червня, четвер. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 49 хвилин. Тривалість дня 15 годин 52 хвилини. Місяць у Раці, йде третя місячна доба. Сьогодні імени відзначають Леонід, Ігор, Федір, Костянтин. Вітаємо їх з Днем Янгола. Цього дня примічали, якщо погода тепла і ясна, то зерно буде великим. Якщо червневий дощ почався при сході сонця, на суху погоду. Якщо з'являється зелений промінь, то наступний день буде сонячним. А зараз якою буде погода 18 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, в день на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без опадів. Вітер північно-східний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 21 градуси тепла, а в день температура підвищиться до 20-26 градуси вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34,5 градуси тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 2004 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 18 червня? Овни – суперечливий день. Він сприятливий для вирішення завдань у професійній сфері діяльності, укладання шлюбів, великих придбань, планування подорожей та відпочинку. Тельці – сприятливий день, біди обходять вас стороною, таємний недруг спробує підставити вам підніжку, але в результаті сам постане в невигідному світлі. День осягнення нових істин – прояву творчого потенціалу. Близнюки – день сприятливий для подорожей, фізичних навантажень, осягнення нових істин, можливо, нове знайомство, яке з часом переросте в серйозні стосунки, ймовірно, хороша звістка, яка відкриє нові горизонти. Раки. У цей день не варто починати нові справи або будувати плани. Швидше за все, вони не будуть підтримані оточуючими. Це може призвести до матеріальних проблем. Навіть творчий підйом, властивий вам з початку тижня, виявиться самообманом і не призведе до очікуваних результатів. Леви. У першу половину дня підвищення життєвого потенціалу може позитивно позначитися у сфері професійної діяльності та у відносинах з друзями. У другій половині дня будьте обережні в обіцянках або у справах, пов'язаних з укладенням довгострокових договорів. Не будьте надмірно довірливі до людей, зважуйте кожен крок. Діви. Перша половина дня виявиться найбільш вдалою, сприятливою для вирішення важливих питань, великих придбань. У другу половину дня можливі неприємності, стресові ситуації, які віднімуть у вас багато сил та енергії, щоб управляти ситуацією, сприймати все, що сталося, спокійно. Терези. День несе пригоди, несподівані повороти в долі. Ймовірно, проблеми і помилки у сфері професійної діяльності віднімуть весь час в цей день. Сприятливий день для чоловіків-терезів, які зможуть встановити нові стосунки з протилежною статтю. Скорпіони. День сприятливий для великих придбань, укладання угод. Для вас настає непоганий період. Він стане плідним для оновлення, коли ви зможете сконцентрувати усю свою енергію. Друга половина дня може ускладнитися погіршенням самопочуття. Стрільці. Період здобуття внутрішньої свободи, душевної рівноваги. Добре працювати з діловими паперами, звертатися до начальства з діловими пропозиціями. У другій половині дня будьте обережні. Можлива несподівана зустріч або звістка, яка може сильно змінити ситуацію. Козероги. День сприятливий для подорожей, фізичних навантажень, операцій з нерухомістю. Вас чекають ділові та особисті побачення. Не виключено, що день доведеться присвятити своєму партнеру, сім'ї та домашньому затишку. Влаштуйте собі та близьким людям невеличке свято. Водолії. Сьогодні вам доведеться зіткнутися з дрібними домашніми проблемами. Вам на деякий час може здатися, що ці проблеми можуть звести на нівець весь ваш життєвий потенціал. Можливо, ви перенервували і тому неадекватно реагуєте на події. Риби. День сприятливий для ділових поїздок, зустрічей, поповнення бюджету. У цей день можна починати нові справи або будувати плани. Швидше за все, вони будуть підтримані оточуючими. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!